кожний день. Як тільки починає бухи, ховаємося. Кончились, вилазимо на город і робимо, тому що а де діться. Так виглядають будні жителів вище Тарасівки. Місцеві тут садять городи в перервах між обстрілами окупантів. Тихає, скільки вони там, разів 10 стрельнуть, втихли. В їх обід. Пішли обідати, ми їх всадимо. В їх вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечеряти, ми опять садимо. І так кожен день. Вище Тарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Ворог стоїть всього в кількох кілометрах від нього – на тимчасово окупованій території Енергодару. Саме звідти росіяни гатять по мирних артилерією та ударними безпілотниками. Останніх прилітає до десятка на день, кажуть селяни. Поруч прилітало, ось у сусідів на город прилетів безпілотник і розірвався. Взагалі на городі на шматочки розірвався. А нещодавно тут же чоловік загинув. Та попри небезпеку, місцеві все одно щодня йдуть поратись на городі. Навіть встигли засадити більшість ділянок. Дехто вже чекає на картоплю. Воно тут прилітало і там далі прилітало до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили по новій, все. Ту, що повикидало, і по новій росте. Повикидали через вибух, розліталося, пособирали. Нікопольщина потерпає від обстрілів чи не з початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч ворожі атаки тільки посилилися. У Вищетарасівці лишилося приблизно 2000 людей. Третина за час Великої війни виїхала. Дуже небагато залишилося будинків, які зовсім не постраждали в селі. Тобто дуже небагато. Кожен хоч трохи якимось там уламком, там вікно розбило, там чи щось десь, хоч трохи. Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до 20. Люди все одно огороди зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння. У поміч селяна видали з 1000 наборів насіння городини. Помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, зеленушки багатенько, капусточка, бурячочок. Зекономить бюджет це точно, тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, що хватить, щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть кожну минуту. Та важко селянам не тільки з насінням. Після обміління Каховського водосховища тут проблеми із водою. Ти все треба палити по чуть-чуть. Ну, тягати. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризаємо. Ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося. Та попри всі труднощі і щоденну небезпеку, жителі не падають духом. Сподіваються на краще та продовжують працювати. Але життя продовжується. Ми садимо, бо треба їсти, треба годувати місто і самим щось їсти. То ми не зважаємо на це і хочемо жити на своїй землі, хочемо тут вирощувати все, хочемо, щоб наші діти тут жили. Ми не будемо здаватися, ми надіємося на нашу перемогу. Даниїл Ніколаєнко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».